Перша світова війна, безумовно, була не найпершою війною у світі. Але саме тоді, точніше вже після її закінчення, з'явилось таке поняття, як втрачене покоління. Та чи доречно зараз у наш час використовувати його для окреслення вже наших поколінь, які переживають воєнний стан і бойові дії? Давайте спробуємо розібратись в цьому. Слід зазначити, що феномен втраченого покоління охоплює декілька аспектів, кожен з яких ми розберемо окремо. Почнемо. За теорією поколінь, теорія Штрауса-Гоува, цілі покоління людей відрізняються одне від одного внаслідок низки різноманітних причин, від соціальних до економічних. Так, це ті самі бумери, міленіали, покоління Z, тільки зараз зрозумів, як це символічно. Стереотипи про яких увійшли до широкого вжитку, та інші, про існування яких ми зазвичай навіть не думаємо. Наприклад, велике покоління 1901-1924 років. Поняття поколінь охоплює людей, народжених у період 20 або дещо більше років. Основні відмінності між ними при цьому пов'язані зі світоглядом, їхніми життєвими установками та цінностями. Теорія з'явилась тільки у 1991 році. Американські психологи передусім хотіли дослідити різницю між поколіннями американців і навіть пояснити через ці відмінності історичні події в Сполучених Штатах. Тож більшість висновків, які можна знайти в їхніх книгах, як мінімум не можна переносити на людей, котрі живуть чи виросли в інших країнах. Окрім того, теорія насправді зазнала критики, в тому числі і через відсутність реальних емпіричних доказів, через це її навіть деколи називають псевдонаукою. Її автори намагаються якомога більше узагальнити всіх людей, котрі живуть протягом великого проміжку часу, незважаючи навіть на їхнє соціальне положення, релігійні переконання та інші фактори. Проте ідея про помітну різницю між поколіннями, котра не просто стосується теми батьків і дітей, знайшла своє місце, якщо не у всьому науковому середовищі, то точно серед поціновувачів різних красивих теорій з графіками. І справді, усі ми різні, а деколи по однаковому різні. Особливо, якщо переживаємо в одному суспільстві якісь дійсно тектонічні зміни і травматичні події. Тож можемо припустити, що теорія поколінь дійсно може бути релевантною, але за певних умов та більш наукового підходу. І не забуваємо, що історія циклічна, а значить і деякі покоління можуть бути схожі на інші, які переживали подібні історичні події. Саме тому і прослідковується певна кореляція між світобаченням і хронологією. А втім, розвінчування або підтвердження теорії Штрауса-Гоува не є метою цього матеріалу. Може, колись потім, після війни. Тож поїхали далі. Поняття «втрачене покоління» з'явилося набагато раніше описаної вище теорії. Його поява напряму пов'язана із потрясіннями, жахами Першої світової війни. У цій війні брали участь 38 держав, велика кількість яких були європейськими. Війна тривала 4 роки і забрала з собою життя понад 10 мільйонів. Цифра не точна, різні джерела дають різні підрахунки. Ще більше людей було поранено. Економіка деяких країн зазнала просто нищівного удару. Багато сіл і міст було зруйновано. Після закінчення війни колишні солдати, повертаючись додому, часто його просто не знаходили. Були втрати і серед мирного населення, навіть якщо на їхній території безпосередньо не було бойових дій, через голод та хвороби. Для нас жахи цієї війни здаються далекими, особливо порівнюючи із сьогоденням і Другою світовою, про яку говорять значно більше. Але у людей початку 20-го сторіччя ще не було Другої світової, не було ядерної зброї, а хімічна та біологічна тільки розроблялися. Перша світова була одним із найбільш масштабних та найкривавіших збройних конфліктів за декілька століть до 1914 року. Трагедія, котра не могла не вплинути на психологічний стан людей, які все ж вижили.
Часто буває так, що певна річ або феномен існує, але не має своєї назви, тому що в цьому просто немає потреби. Схоже сталося із поняттям втраченого покоління, бо охоплює воно людей, народжених у проміжку з 1883 по 1900 роки, а весь світ заговорив про нього насамперед завдяки літературі. І письменникам, які показували у своїх творах, що таки трапилося із цим втраченим поколінням. У літературі як виді мистецтва дуже часто відображаються важливі тенденції, які насправді турбують суспільство. Тож у літературних творах часто можемо віднайти такий собі зріз епохи. Проаналізувати, що саме було у центрі світогляду певних людей певного часу. Так сталося і у випадку втраченого покоління. Поняття стало загальновідомим після його публікації Ернестом Хемінгуеєм. Втрачене покоління – це покоління передусім молодих, навіть юних людей, які у 1914 році і пізніше були мобілізовані на фронт. Деякі з них навіть банально школу так і не закінчили. Величезна кількість таки зовсім не повернулась. Решта повернулася вже іншими людьми. Усі ми знаємо, як саме впливає війна на світогляд, вона його дуже суттєво змінює. А те, як впливає війна на світогляд ще незрілої людини, можна сказати, вона його формує. Тільки подумайте, у Першій світовій війні було мобілізовано більше 70 мільйонів осіб, різних вікових груп. Та весь удар, увесь жах перших боїв прийняла на себе молодь, яку потім почали називати втраченою. Втраченими були й так і ненароджені діти цього покоління. До речі, ми і зараз не знаємо точну кількість українців, котрі воювали у Першій світовій. Ще більш трагічним є те, що та війна стала для України розділеною між Австро-Угорщиною та Російською імперією деякою мірою братовбивчою. Все ж саме поняття більш широко використовується не для позначення мертвих, а для характеристики тих, хто вижив після завершення хаосу війни. Тому втрачене покоління – це покоління людей, які так і не змогли стати частиною звичайного невоєнного життя. Таким чином вони були, так би мовити, втрачені для так званого нормального життя. Кожен по-своєму. Деякі з них не могли або не хотіли шукати роботу, або у них до неї не лежала душа. Інші знаходили своє щастя у розпитті алкогольних напоїв. Деякі добровільно йшли з життя. Якщо узагальнити, втрачене покоління робило ті самі неправильні життєві вибори. І ми ще не говоримо про людей, які втратили фізіологічне здоров'я, руку, ногу чи декілька кінцівок одночасно. Поняття інклюзивності – це вже віха кінця ХХ століття. І з таким нюансом, що, наприклад, до нас вона дійшла ще пізніше. А тепер уявіть, яку роботу можна було знайти людині з інвалідністю, коли не було інтернету та більшості так званих інтелектуальних професій, які з'явились тільки нещодавно. Повертаючись до відносно цілих, але скалічених психічно людей, які пережили Першу світову. А точніше до їх нетипових життєвих виборів. Ці вибори спричинені тим, що на їх ставлення як особистостей вплинула війна. Бо важко жити у новому післявоєнному світі, особливо якщо ти ніколи не жив у ньому, будучи вже дорослим. І останній твій спогад про мирне життя – момент, коли ти закінчуєш школу. Зате численні спогади про війну міцно і надовго закріпилися у твоїй свідомості. Чи всі, хто вижив і повернувся до звичайного життя, відповідали так званим критеріям втраченого покоління? Не вписувались у картину мирного життя? Звичайно, не всі. Це поняття, якби поетично і водночас похмуро воно деколи не звучало, напряму пов'язане з тим самим посттравматичним стресовим розладом та депресією. Просто ХХ століття стало саме тим періодом, коли цей феномен неспроможності адаптації у звичайний темп життя був помічений і навіть увіковічений у літературних творах Ремарка, Хемінгуея, Фіцджеральда та інших. Саме тут треба зробити ремарку, бо посттравматичний стресовий розлад тоді вважався іншим діагнозом, а саме контузією.
Психічні стани не були вивчені адекватно для реабілітації осіб із такими розладами чи хворобами. Програми реабілітації та терапії створювались на ходу лікарями, котрі подекуди на початку ХХ століття все ще практикували кровопускання як лікувальний метод, наприклад, лихоманки. Один із найбільш передових методів психотерапії взагалі опирався на роботи дідуся Фрейда та його учнів. Так, сумнозвісний психоаналіз, який не має доказової бази позитивного ефекту, та нині не має жодного відношення до доказової медицини та психіатрії. Це, щоб ви розуміли, наскільки взагалі ефективно проводили терапію ветеранам війни у той час. У багатьох випадках психотравми краще лікував плин часу та добре ставлення медсестер, ніж методи тодішніх лікарів. Така була ера. І ось повернемося до нашого часу. Ми з вами вже бачили багато того, що бачити не хотіли. Розпад СРСР, голодні 90-ті, анексія, антитерористична операція, пандемія, ось тепер ще більше загострення на військовому фронті. Страшні звірства окупантів на тимчасово окупованих територіях і на територіях, які вже були ними залишені. І хто зна, про що ще нам доведеться дізнатись. Та чи станемо ми тим самим зламаним, втраченим поколінням? Я схильний до того, що ні, це не відбудеться. Навіть зважаючи на циклічність історії. Ми вже знайомі із феноменом ПТСР. Ми знаємо, які процедури запускаються у людському організмі після пережитих бойових дій. Ми знаємо, що робити. Як би цинічно це не звучало, такі як я та мої побратими, ветерани АТО або тимчасово переміщені особи із ОРДЛО дали нашому суспільству фору у 8 років. За цей час Україна навчилася боротися як на фронті, так і в медичному плані лікування та реабілітації. Трохи поясню вам різницю між тим, як у психологічному плані буде переживати післявоєнні роки Ерефія та Україна. Якщо у вас раптом виникне таке бажання і ви почитаєте коменти під моїм матеріалом «Міф про дегуманізацію росіян», то побачите там висловлювання від росіян на тему того, що автор начебто закликає до їх геноциду. Але це не так. Моя дослівна цитата: «Ніяких діалогів, нищівні санкції, військовий розгром, ізоляція, репарації». Кінець цитати. Тобто ізоляція нації злочинців за їх злочини. Саме це вони чомусь розуміють під геноцидом, хоча термін геноцид стосується насамперед саме фізичного винищення. Насправді їх просто лякає слово ізоляція. Так от, вони прекрасно все розуміють. Те, що імперія, яка не може розширятись експансією, починає громадянську війну. Те, що їх так звані солдати після розгрому будуть вбивати їх самих. Те, що їх так зване поствоєнне покоління буде не таке, як наше. Воно буде жорстоке, воно буде калічити, гвалтувати та грабувати своє населення. Внаслідок розчарування та через накопичену за 20 років пропаганди ненависть. Тобто росіяни не такі дурні, як хочуть, щоб ви про них думали. Лицеміри та варвари, але не тупі. Ну, не всі. Вони можуть протягнути ланцюжок причинно-наслідкового зв'язку між військовим розгромом і тим, чому їх будуть тероризувати колишні так звані солдати, які повернулися із війни. Це є до того, що росіяни прекрасно розуміють ціну своїм так званим захисникам. Вони цього дуже бояться. І не дарма. Вони прекрасно пам'ятають Афганістан, внутрішній геноцид від своїх же, сумнозвісні 90-ті. Це дуже парадоксальна ситуація. Вони створили для себе суспільство, яке надихається маленькими переможними війнами у невеликих державах. І коли вони зіткнулися із нами і потенційним програшем, а тому майбутньою різаниною від власних військ усередині держави, тепер у їх вивернутій свідомості ми, українці, винні у всьому, що відбувається і що буде відбуватись.
у тому, що не здалися. Так, це надзвичайно дивний хід думок та збочена логіка, але що ви хочете від промитого та виродженого народу? У той же час у нас для захисників будуть з'являтися все нові і нові способи реабілітації, соціальні пільги будуть зростати, люди будуть зустрічати воїнів посмішками та подякою. Народ, який переміг навалу варварів та став щитом для всієї Європи. Я не кажу, що все буде дивовижно в один момент після перемоги, що на наступний ранок після неї ви прокинетесь у країні мрій. На жаль, ні. Вже знаю, роботи буде багато. Зараз у мене вже черга на психологічну реабілітацію після перемоги. Єдиний заклик до вас, мої глядачі, цінуйте ветеранів. Після 2018 року я помітив, що більшість почала забувати про ветеранів. Подвиг моїх побратимів та посестер, які віддавали своє здоров'я та життя, відійшли на другий план. Особливо мене вражали люди, які говорили «я втомився від війни», при цьому не разу не бувши на фронті. Люди, які щиро хотіли знайти мир там, де його немає. Наприклад, в очах Хуйла. Дивовижно наївні особи. Цінуйте ветеранів. Я роблю цей заклик не для себе. Автор прекрасно знає, як компенсувати розчарування у суспільстві. А от для інших це проблема психологічного характеру і досить велика. Якщо люди не можуть навіть усно подякувати ветерану за те, що він віддав для їх захисту, відбувається падіння внутрішніх цінностей, що може призвести до депресії, тривожних розладів або посилення ПТСР. А так, думаю, у мене ще будуть матеріали, пов'язані із цією темою, якщо, звісно, ви, мої любі співгромадяни, цього захочете. Вірте в ЗСУ. Слава Україні!